Доброго вечора. 17 година. На каналі Суспільного мовника «Я Поділля» випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні студенти та працівники Хмельницького національного університету мали змогу виміряти тиск у приміщенні вишу. Таку акцію до Міжнародного дня боротьби з інсультом влаштували тут, у фойє. Про це повідомила організаторка, лікар спортивної медицини Алла Соловей. Додає, локацію для проведення акції обрали не випадково. Так хочуть мотивувати молодь дбати про власне здоров'я. Юлія Римар в університеті працює прибиральницею. Жінка каже, до акції долучилась, бо постійно контролює свій тиск. Пульс в мене нормальний, 75, а верхній 138, то трошки для мене забагато. Він зазвичай в мене стрибає. Я приймаю препарати від тиску і від пульсу, від серцебиття, таке кардії. До акції долучилися як працівники вишу, так і студенти. За півгодини артеріальний тиск перевірили 90 осіб. Організаторка акції, лікар спортивної медицини Алла Соловей, каже, акцію вирішили провести у місті, не наближеному до медицини. Проводячи нашу акцію, ми бачимо, що люди мало мотивовані до засад здорового способу життя. Багато хто з них не знають свого рівня тиску. І, можливо, нам вдасться в такій вже нестандартній ситуації отак по-новому мотивувати людей до того, щоб вони контролювали свій тиск. А це неврологічне відділення номер 1 Хмельницької міської лікарні. Фелікс Біляк потрапив сюди з інсультом. Наразі у нього вповільнена мова. Невістки пішов, вона мені зазвонила, телефони, не міг відповісти. Тоді мене невістка сама знайшла і відправилася до лікарні. Він був доставлений на протязі 4 годин, не зразу, але після доставки було проведено обстеження, комп'ютерна томографія, уточнений характер ураження, характер інсульту, і були проведені відповідно медикаментозні міроприємства, які дозволили йому непогано відновитись на цей момент. За словами Ігоря Михалюка, неврологічне відділення розраховано на 50 ліжок. Більше 90% хворих – це судинні пацієнти. Це пацієнти більш поважного віку, після 70 років переважна більшість. Зустрічається більш молодого віку, це може бути 50 років, 55 років. Для більш молодого віку характерно більше крововиливів на фоні високого тиску. Запобігти інсульту може постійний контроль тиску, додає Ігор Михалюк. Спочатку йде немедикаментозний вплив, це модифікація способу життя, способу харчування, способу фізичних навантажень. Якщо це не дає можливості коректувати і контролювати тиск, тоді підключається медикаментозне лікування, тобто таблітований прийом препаратів, і причому це прийом постійний, пожиттєвий. За статистикою Хмельницької міської лікарні, за 9 місяців поточного року до неврологічного відділення номер 1 з діагнозом інсульт поступило 533 хворих. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Кабмін погодив кандидатуру голови Хмельницької облдержадміністрації, повідомляє офіційний сайт Кабміну. Кабінет міністрів України на своєму виїзному засіданні в Маріуполі Донецької області схвалив низку кадрових питань і погодив призначення голів облдержадміністрації. Зокрема, уряд погодив кандидатуру голови Хмельницької облдержадміністрації Дмитра Габінета. Про це йдеться на офіційному сайті урядового порталу. Тепер президент України Володимир Зеленський має підтримати цю кандидатуру. Окрім Хмельниччини, уряд погодив призначення голів облдержадміністрації Волинської, Полтавської, Сумської та Чернівецької областей. Дмитро Габінет – кандидат юридичних наук, працює на кафедрі теорії та історії держави і права Хмельницького університету управління і права. На громадських засадах виконує обов'язки помічника-консультанта народного депутата від «Слуги народу» Миколи Стефанчука та засновником громадської організації «Форпост народовладдя». Надіслав відкритий лист президенту України голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. Він просить організувати зустріч з представниками штабу супротиву та недопущення капітуляції Хмельницької області у форматі круглого столу. Про це повідомив представник вказаного штабу Єгор Денісов. Нагадаю, у п'ятницю 25 жовтня активісти звернулися з письмовим відкритим листом до голови Хмельницької обласної ради Михайла Загородного. За словами Єгора Денісова, в тексті йдеться, що активісти не отримали відповідь від президента на позиції, які затвердили депутати на позачерговій сесії Хмельницької обласної ради 5 жовтня, та наполягали, аби президент зустрівся з представниками Хмельницького обласного штабу супротиву.
95% житлових будинків Хмельницького, під'єднаних до централізованого опалення, отримують тепло, каже директор міського комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго» Володимир Скалій. Додає, якщо батареї не теплі, необхідно звернутися в аварійно-диспетчерську службу міського комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго». Володимир Скалій каже, мешканці більше 20 будинків відмовилися від постачання тепла. Пояснили тим, що на дворі тепла погода. Нагадаю, вчора в області в 9 містах розпочався опалювальний сезон. 82-річна Валентина Муравська живе у лісі, в хаті, без світла і зв'язку. Колись тут був хутір «Гурмин», в якому налічувалося з десяток господарств. Жінка каже, що замолоду тримала 10-12 корів і постійно здавала молоко. Як нині живеться старенький на хуторі, де залишилася лише вона одна, дізнавалася Леся Боровець. Її сюжет ви побачите о 19-й годині. 25 медалей здобула хмельницька команда на відкритому Кубку світу з єдиноборств «Конг-САУ» в Польщі. Змагання відбулися в місті Миколу. Всього в чемпіонаті взяли участь 165 учасників. Хмельницька команда єдина представляла Україну на цих міжнародних змаганнях. Наш кореспондент спілкувався з спортсменами одразу після їхнього приїзду у Хмельницький. Юлія Вєтрас, Олександра Лімановська. І... це кадри відео з відкритого Кубку світу «Конг-САО». Хмельницьку команду представили 11 спортсменів, каже директор спортивно-підготовчої поліцейської школи «Самсон Право» Гарій Осідлевич. Всі наші спортсмени, і в тому числі я виступали, я, наприклад, виступав в трьох версіях, але отримав перемогу тільки в двох версіях. Це ката зі зброєю, виступав в образі монаха Шаолінського монастиря і в сімій контакті. Мої суперники були з Словакії, були з Польщі. Ну, я один з України. На відкритому Кубку світу було представлено декілька вікових категорій, починаючи від 6 років, додає Гарій Осідлевич. Виступали змагання по версіям ката зі зброєю, ката без зброї, мікс-комітет – це дуже інтересна версія, де перший раунд проходить поєдинки за правилами семіконтакта, другий раунд проходили за правилами дзюдо до китка, і третій раунд проходили за правили джиу-джитсу – це на колінах, боротьба. В партері. Артем Худяков займається єдиноборствами вже півтора року. Після закінчення школи мріє вступити в прикордонну академію, каже хлопець. Це моє третє змагання таке міжнародного рівня. Я виступав в Чехії на таких змаганнях і в нас на Україні, в Харкові, нас з козацького добою, у нас були міжнародні змагання. Я хочу поступити в програмну академію і мені ці рукопашний бій поможе в цьому. На цих змаганнях Ігор Ліщук здобув 2 золотих і 1 срібну медаль. Найголовніше на змаганнях такого рівня правильно себе налаштувати, каже спортсмен. Підготувати себе морально і фізично, щоб не боятися. На деяких змаганнях, коли ти думаєш, що ти програєш, ти проігруєш. А коли на таких серйозних змаганнях запрограмовуєш себе на перемогу, і виграєш так. Хлопець почав займатися єдиноборствами 5 років тому. Найбільше хвилювався на перших змаганнях, згадує призер чемпіонату Європи з єдиноборств Кубку «Конг-САО». Перші змагання, там було саме страшніше. Я перший раз, так сказати, получив. У Хмельницькому в 2016 році, тільки місяць тренувань, і мене зразу так взяли, я такий трошки... получив, все ж таки, друге місце теж непогано. Зараз спортсмени готуватиме до чемпіонату світу, який відбудеться в Німеччині через місяць. Андрій Гуменний, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Наш випуск завершено. Інформаційний підсумок вівторка, 29 жовтня. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» підбиватиме о 19-й годині. Тож, до зустрічі.